Побиття вікон та крадіжка алкоголю закінчилися затриманням трьох осіб. А охоронці одного з закладів торгівлі на вулиці Широкій повідомили, що невідомі особи розбили вікно в магазині. Вони вказали патрульним напрямок бігу порушників та надали їх опис. Інспектори направилися туди та зустріли громадян, які є працівниками одного з супермаркетів. Вони розповіли, що четверо молодиків викрали звідти алкоголь та продукти харчування. Копи обстежили територію навколо та виявили осіб, які підходили під опис. Чоловіки почали розбігатися в різні сторони та викидати речі, які накрали. Трьох осіб вдалося наздогнати. Речі, які вони виконали, співпали з викраденими в супермаркеті. Справою займаються слідчі залізничного району.